Дім сірка потребує підтримки. Для цього у Івано-Франківську організують вечір благодійності. На ньому збиратимуть кошти на придбання автомобілю УАЗ. Машина потрібна для того, кажуть волонтери, аби забезпечити постачання харчів і матеріалів для чотирилапих. Вартість авто понад $1500, тому без допомоги не обійтися. Ця машина буде доставляти їжу, от цей проміжок дороги 800 метрів, тобто бездоріжжя, де ми маємо просто перевозити з одної точки з точки А в точку Б. Продукти харчування також дітей, людей, тому що до нас зараз дуже багато приходить людей і школярів, які хочуть подивитися на тварин, вибрати тварину, поспілкуватися з тваринами, тому що завдяки нашим школам вони нас почули, вони почали розповідати, що є дім сірка, які турбуються про тварин і також хочуть показати, що ця любов має бути не тільки на словах, а відчути, побачити і допомогти. Маргарита Бойко – волонтер зі стажем. Дому сірка допомагає вже 5-й рік поспіль. Дівчина зізнається, собак любить з дитинства і не може залишитись осторонь, коли вони потребують допомоги. Тому вирішила організувати благодійний аукціон для збору коштів. Відбудеться він вже 25 січня. Аби долучитися до доброї справи, потрібно попередньо придбати квиток. Відтак, на відвідувачів чекає напрочуд цікава вечірка. Це, зокрема, шоу дресированих собак, фуршет та інші цікаві програми. Це буде шоу-програма коротенька, дуже цікава, за участю франківських ведучих популярних шоу-балет «Манго», ведучі СБ, будуть різні виступи цікаві, буде конкурс собак-чемпіонів, а також, саме основне, це благодійний аукціон, на якому будуть представлені безліч цікавих та цінних лотів. Це є лоти з моєї приватної колекції, картини, книжки. Під час заходу, кажуть організатори, всі охочі зможуть допомогти їй фінансово, бо ж певні, навіть найменший благодійний внесок покращить життя мешканців дому сірка. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.